Шановне товариство, сьогодні хотілося б поговорити про постать першого директора нашого музею, молодшого брата письменника Михайла Коцюбинського, Хому Михайловича Коцюбинського. Хама Михайлович народився в Вінниці 19 жовтня 1870 року. Закінчив спочатку Шаргородську бурсу, потім університет імені Шанявського в Петербурзі. Приїхавши до Петербургу 1896 року, він почав працювати бібліотекарем Міністерства фінансів. Тоді ж він пролучився до деяких громадських організацій, зокрема товариства допомоги малим дітям. Тоді ж він долучився і до українофільських товариств, зокрема до товариства розповсюдження недорогих видань українською мовою, за що, в принципі, поплатився, оскільки в 1901 році градоначальник Петербурга Клегерс вислав його до Волині за те, що він брав участь в українофільському товаристві, розповсюдив всі ж такі книжки. На Волині Хома Михайлович працював чиновником акційних зборів на горілчаних заводах та пропрацював на деяких посадах до 1915 року, коли в 1914 році почалася війна, то його було евакуйовано до Чернігова, де він на цій же посаді працював вже в Чернігові декілька років. 17 по 23 рік він працював також членом профспілки службовців, вже радянських тоді, і теж на цій посаді фінансовій. Він працював ще декілька років і в 23-му році переїхав до Києва, де став директором зразкового дитбудинку на Куренівці. Там же, в Києві, він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Катериною Якиною-Бідрізовою, вірменкою за походженням, родом з Феодосії. Згодом вони одружилися. У 25-му році на Вінниці місцева більшовицька влада вирішила вшанувати пам'ять Михайла Коцюбинського. Спочатку вони взяли на охорону будинок, який був теж був занедбаний, де народився Коцюбинський, де на околиці Вінниці Замості, де пройшло його дитинство, ну і звичайно ж дитинство Хами Михайловича. І Хами Михайловичу було запропоновано створити меморіальний музей Михайла Коцюбинського. Він з дружиною взявся за справу, вони теж переїхали до Вінниці і буквально за рік, у 8 листопада 1927 року, музей було урочисто відкрито. Причому Хама Михайлович за його ініціативою став директором музею заповіднику імені Коцюбинського, як тоді називали. Це і був розбитий їм сад, упорядкований. А Катерина Яківна, вона вже очолила конкретно музей Михайла Коцюбинського, меморіальний музей, і зайнявся науковою роботою. Так трапилося, що в 34-му році Хому Коцюбинського разом з Катериною Яківною було звільнено з посади і директора заповідника, його було ліквідовано імені Коцюбинського, а Катерину Яківну було звільнено з посади директора меморіального музею за те, що вона допустила політичні промахи, висвітлені, скажімо так, осіб, які були тоді на той час небезпечні для більшовицької влади. І на місце Хами Коцюбинського приїхав з Харкова молодший син письменника Роман Коцюбинський. Хаму Михайловичу було запропоновано поїхати до Чернігова і вже створити тут такі на садибі Коцюбинських теж літературно-меморіальний музей Михайла Михайловича Коцюбинського. Хама Коцюбинський, коли приїхав до Чернігова, то був вражений, тому що місцева влада не хотіла створювати тут музей. Тут в 19-му році Віра Остимівна з донькою Іриною та її чоловіком Авраамом Дмитриком Данішевським переїхали до Росії, до Казані. І залишаючи будинок, вони всі експонати передали до Чернігівського державного музею, теперішнього історичного музею імені Василя Терновського, з умовою, що коли-небудь було створено музей, то експонати будуть повернуті. Звичайно ж, в 34-му році історичний музей повернув експонати, і Хома Михайлович разом з дружиною Катериною Яківною взявся до створення в трьох кімнатах меморіального будинку, який був занедбаний, літературно-меморіальної експозиції. Хома Михайлович згадує, що коли він приїхав, то був пожахований, тому що сам сад був настільки в жахливому стані. По-перше, зритий весь ямами. Місцеві мешканці, які мешкали поруч, вони брали звідти пісок і була зменшена садиба Коцюбинських на 1700 квадратних метрів.
Хама Кацюбинський пішов до міськради і в 36-му році віднайшов план садиби Кацюбинських станом на 19-й рік. І внаслідок цього міськрада вирішила ще прирізати до музею ті площі, які були станом на 19-й рік. Почалася кипітка, напружена робота, тому що штат музею був невеликий. Хама Кацюбинський згартував, крім, ну, звичайно, своєї дружини, Кирини Яківни, яка була науковим співробітником, була заступником директора музею. Згуртовано коло себе ще декілька людей, які стали працювати над порядкуванням садиби. У 1939 році на подвір'ї музею постав пам'ятник Кацюбинському, роботи Юлії Гінзбурга, відомого скульптора з Санкт-Петербурга, який був ще особисто знайомий з Михайлом Кацюбинським. Також у 1939-1940 роках було видано два путівники під редакцією Хами та Катерини Кацюбинських. Тому ж таки, у 1939 році, коли було приєднано Західну Україну до Радянського Союзу, Хама Кацюбинський поїхав в Західну Україну, зустрічався з галицькими письменниками західноукраїнськими, зокрема з Ольгою Кобилянською, вивчав листування Кацюбинського з західноукраїнськими письменниками, друзями Гнатюком, Франком, Степаником та іншими. І це стало наслідком того, що це було відображено в експозиції тут, в Меморіальному музеї Михайла Кацюбинського. В червні 41-го року почалася війна, і Хама Михайлович, звичайно, дуже переймався, як вивезти з Чернігова не тільки свою родину, але й експонати. І йому було обіцяно, що так чи інакше буде надана йому вагон. Але цього не відбулося. Вже підходив серпень, німецькі літаки все частіше і частіше бомбардували Чернігів, але вагони того обіцяно так і не було. Місцева влада не переймалася цим. І лише за сприяння одного з чиновників, який був, як казав Хама Михайлович, культурно освічений і посприяв родині, значить, було виділено 20-тонний вагон, в якому, окрім Кацюбинських, з особистими речами та експонатами музею, епістолярію, деякими особистими речами Кацюбинського, ще було дві родини. І останній санітарний вагон 23 серпня 41-го року підібрав їх, і вони місяць добиралися до Уфи, це Башкортостан теперішній, в евакуацію. Там провели 3 роки, в 43-му році видали 3-й збірник по музею Кацюбинського, до речі, під редакцією Павла Григоровича Тичини. У 43-му році Хама Кацюбинський був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора за популяризацію творчості Михайла Михайловича Кацюбинського. В евакуації вони перебували до червня 44-го року, потім теж з поневіряннями поверталися до Чернігова. У 44-му році, коли вони приїхали до Чернігова, теж застали садибу Кацюбинських, як і в 34-му, в занедбаному стані, звичайно, після окупації. Але разом з тим міська влада не зовсім сприяла йому, йому доводилося писати постійні листи, звертатися до Києва, до Інституту літератури, до Академії наук, щоб виділяли якісь кошти, оскільки часи були дуже складні. І за декілька років музей було відновлено, і вже в кінці 40-х років музей приймав більше відвідувачів, ніж до початку війни, до 41-го року. У 46-му році Хаму Кацюбинського було нагороджено медаллю за доблесний труд російською, теж за те, що він відроджував музей і традиції Михайла Кацюбинського. Хама Кацюбинський не мав вищої освіти, такої ґрунтовної, але він був добрий господарник, міг організувати роботу. В гарному стані був сад Кацюбинських ще до війни. Зроблено декілька клумб. На вищому місці в музеї було зроблено басейн, з якого брали воду для поливу. І в 36-37 роках побудовано теплиці для того, щоб там зимували теплі рослини, які привезені були з теплих країв. Хама Кацюбинський дуже багато зробив для того, щоб відбулося встановлення садиби музею, літературно-меморіального музею Кацюбинського разом з своєю дружиною Катериною Яківною.
На жаль, здоров'я його погіршилося. І коли в липні 55-го року відбувалося відкриття нового пам'ятнику Михайла Коцюбинського роботи Флоріана Аврамовича Коцюбинського, онука письменника, то Хама Михайлович не був на відкритті, оскільки він важко хворів. Так, на 86-му році, 2 травня 1956 року, перестало битися серце Хами Михайловича Коцюбинського, першого директора нашого музею, брата письменника.